7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 6 разів напередодні ворог відкривав вогонь по позиціях українських військових. Один раз із застосуванням заборонених калібрів. Бойовики гатили у районах Широкиного та Пісківи з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Поблизу Золотого 4 із 82-мм мінометів, а з гранатометів біля Травневого. Жоден український військовослужбовець не постраждав. Втрати противника ще уточнюються. На передовій напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Частенько бувають СПГ, там АГС-и, був один час, коли там по іншій позиції гарати прилітали, ну, тобто гарат партизан, тобто одиночні заряди. Ні, мабуть, нічого не помінялося. Великоднє перемир'я? Ні, тут такого нема, кажуть наші бійці. Передова неподалік окупованої Горлівки. Солдати з нетерпінням чекали на свята, сподівалися, буде тихо, але війна триває. Стрілкової зброї – це автомат і кулемет по нашим позиціям. Ну, але ми змогли дати їм достойну відсіч. Ну, десь бій, так сказати, йшов пару годин, години дві-три, і потім все стихло. Попри щоденні обстріли на цій позиції, жоден з наших бійців не постраждав. Настрій святковий. Сьогодні ми приїхали покропити святою водою наших хлопців, намастити їх святим Божим єлеєм, призвати Божий покров, милості, благословіння на хлопців, призвати мир на Україну, щоб ця клята війна вже закінчилася, всі хлопці повернулися додому. І також благословити наших хлопців, щоб Бог їх укріпив, дав їм сильний, міцний дух. Христове Воскресіння в окопах зі своїми солдатами зустрів командувач об'єднаними силами генерал Наєв. Ні, я виграв. Українському народу необхідна віра і сила. А ми об'єднані і сильні. З такою силою ми здолаємо ворога. А з тою вірою, яка у нас є, ми обов'язково переможемо. У те, що бойовики дотримуватимуться режиму тиші, армійці не вірять. Ворожа зброя не мовчить. Працює артилерія їхня, слева, виходить, і моментами буває сюди також, прострілюють з пулеметів. Та солдати певні, війна закінчиться перемогою України, а до того вони готові боронити її до останнього. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Кримсько-татарський активіст Едем Бекіров має намір оголосити голодування. Про це у Фейсбуці повідомив його адвокат Іслям Віліляєв. Як розповів захисник, причиною стало те, що в СІЗО вже понад 10 днів вводять Бекірову ін'єкцію інсуліну без вимірювання рівня цукру в його крові. Родичі неодноразово намагалися передати експрес-тести для вимірювання цукру, проте намарно. За словами Веліляєва, така ситуація може призвести до незворотних наслідків, аж до летального результату. Нагадаю, Дема Бекірова російські силовики затримали на в'їзді в анексований Крим торік у грудні. Він їхав до півострова, щоб відвідати матір і родичів. Підконтрольний Кремлю суд Сімферополя заарештував Бекірова. Його підозрюють у зберіганні і передачі вибухових речовин і боєприпасів. На Рівненській атомній електростанції через пошкодження трансформатора напередодні ввечері сталася пожежа. Про це повідомляє прес-служба РАЕС. Через займання аварійно відключився третій енергоблок електростанції. Пожежу ліквідовано, її причини з'ясовують. За шкалою оцінювання ядерних подій інцидент класифіковано рівнем 0 поза шкалою. Йдеться у повідомленні. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан на РАЕС і прилеглій території не змінювався і перебуває в межах норми, наголосили на станції. Життя над прірвою. У місті Косів на Прикарпатті десятки будинків, а ще дитячий садок і школа може будь-якої миті знести гірська річка. Берег, на якому вони розташовані, ось уже півстоліття ніхто не укріплює. Про цю проблему ми розповідали торік і отримали запевнення від чиновників, що її вирішать. Чи змінилося щось, перевірила Жанна Дочак. Буквально на днях об'їхав, цілий берег упав. Ну це, ну там пару тонн вже є, бо це оцих тріщин, оце де я зараз стою, цього ще не було. Глибочезні тріщини і западини. Берег обвалюється на очах. Разом із тоннами землі у річку сповзають дерева, будівлі і навіть криниця. Похилилась уже й хата. Грунт осів і потяг за собою, і цю скину, на якій вже утворились тріщини, які, якщо буде потужніше, то
все скина піде туди. Щороку вода захоплює кілька метрів берега, розказують люди. На цих кадрах сад минулого літа. Нині частини дерев уже немає. Дивіться, яке дерево, яке коріння величезне, як все суне. От. Туди страшно стояти. У небезпеці не тільки людські оселі. На березі річки дитячий садочок та початкова школа. Від них до прірви всього кілька метрів, а провалля відразу за ось цим парканом. Зупинити сув може тільки укріплення берегів. Та чиновники запевняють, немає коштів. За попередніми підрахунками, на роботи потрібно до 17 мільйонів гривень. А це більше, ніж цьогорічний бюджет міста. Маємо інформацію, що обіцяли нам, що цього року десь обласна рада посприяє з виділенням коштів спочатку на проектну кошторисну документацію, а потім уже по результатах тієї документації вже будемо працювати далі. Та в обласному управлінні екології налаштовані не так оптимістично. Кажуть, щороку отримують сотні аналогічних запитів. Однак екологічних коштів на всіх не вистачає. Тому, що проект профінансували, раді жителям Косова звернутися додатково до депутатів, які, власне, і вирішують, кому передусім виділяти гроші. З даної території десь є безпосередньо народний обранець, якому довірили люди також. Довірили те, що він є депутат від певної якоїсь від даній ситуації від міста Косово. Я думаю, що варто було б йому також десь звернутися до обласної ради щодо безпосередньо важливості цього об'єкта. Із цьогорічних 120 мільйонів гривень екологічних коштів 80 обласна рада розподілила ще в березні. Решту роздадуть в серпні. На укріплення берега у Косові, якщо і виділять, то лише на розробку проектно-кошторисної документації. А ось гроші на самі роботи міській раді доведеться шукати, швидше за все, уже наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Уряд Польщі домовився про збільшення контингенту американських військ в Україні. За словами міністра оборони Польщі Маріуша Блащака, розміщення додаткових військових сил США у Польщі допоможе зміцнити потужності польських збройних сил. Деталі поки що не розголошують. Міністр лише зазначив, що наразі тривають перемовини щодо цього, зокрема і щодо поставок до Польщі американських літаків п'ятого покоління. Вашингтон розкритикував переслідування Кремлем релігійних меншин, як на території РФ, так і в окупованих районах Донбасу та в Криму. Про це йдеться в доповіді Комісії США з питань міжнародної релігійної свободи. У документі зазначено, в окупованому Криму російська влада і далі викрадає, катує і ув'язнює кримсько-татарських мусульман. Крім того, на сході України триває експропріація церковних будівель та залякування релігійних громад. Доповідь містить заклики до Москви внести зміни до закону про екстремізм, а також інших законодавчих актів, які використовують для переслідування релігійних меншин. У Британії зайнявся Ашдаунський ліс, відомий завдяки дитячій казці Алана Мілна про Вінні-Пуха. Вогонь охопив площу 20 гектарів. На місце інциденту відрядили 6 пожежних команд. За кілька годин полум'я локалізували. У пожежному департаменті зазначили, займання такого масштабу неабияка рідкість для регіону. Утім, версію з підпалом виключили. Припускають, звичайне недбальство. Щонайменше 30 людей загинули та 13 зникли безвісти внаслідок повені із сувів на індонезійському острові Суматра. Їх викликали потужні тропічні зливи, які не припинялися кілька днів поспіль. Річки повиходили з берегів та підтопили навколишні селища. Із зони лиха довелося евакуювати щонайменше 12 тисяч жителів. Та зливи не припиняються. Рятувальники прогнозують нові зсуви ґрунту та подальше підвищення рівня води. Кількість жертв тропічного циклону Кеннет у Мозамбіку зросла до 38. Шторм обрушився на країну у п'ятницю. Відтоді там не припиняються зливи. З берегів виходять місцеві річки. Під водою опинилися вже цілі селища. Ураганний вітер зруйнував щонайменше 3 тисячі будинків. Їхні мешканці залишилися без даху над головою. А вцілілі будівлі заливає вода. Місцеві жителі ще не оговталися від попередньої катастрофи – березневого удару циклону Ідай. Тоді загинуло понад 1000 людей в Мозамбіку, Зімбабве і Малаві. ООН виділили регіону 13 мільйонів доларів для доставки питної води, продуктів і відновлення інфраструктури. За даними уряду, в зоні ризику 700 тисяч людей, 200 тисяч з них у максимальній небезпеці. Ми намагаємося прискорити рятувальну операцію, щоб встигнути доставити нужденним харчі та надати іншу допомогу. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.